Працівники Служби безпеки дорожнього руху Головного управління ДСНС України в Чернівецькій області разом із працівниками патрульної поліції провели в обласному центрі рейдову перевірку. Наскільки безперешкодно водії пропускають спецтранспорт на вулицях міста Чернівців. Кожного разу, коли пожежний авто мчить на виклик, голосно лунають сирени. Це знак іншим учасникам дорожнього руху пропустити дане авто. Проте не всі водії надають спецтранспорту перевагу в русі. Трапляються випадки, коли байдужість тих, хто за кермом, та порушення ними правил дорожнього руху створюють проблеми для роботи екстрених служб. Нерідко вогнеборцям, котрі поспішають на виклик, доводиться проштовхуватись в заторах та оминати припарковані на узбіччі автівки. За таких обставин рятувальники не завжди мають змогу дістатися до місця виклику, наскільки оперативно, як потрібно. Попереду рейдової групи рухався пожежний автомобіль із ввімкненими сиренами. Все було так, ніби рятувальники поспішають на справжній виклик. За кілька метрів від нього їхали автомобілі поліції та Служби безпеки дорожнього руху Головного управління ДСНС. Більшість водіїв дотримувались правил дорожнього руху та реагували на звуки сирен. Проте за час проведення рейду поліцейські все ж таки зупинили порушників. В результаті двох водіїв, котрі не реагували на спецзвуки та проблиск пожежного авто, було притягнуто до адміністративної відповідальності.